Запоріжанка Юлія Шикула 5 років тому займалась пілоном. Згодом вирішила прийти у спортзал, щоб виступати у категорії фітнес-бікіні. І почала щоденно тренуватись. На сьогодні дівчина отримала наступну категорію «Боді-фітнес». І з нею цього року здобула перемогу на престижних змаганнях «Арнольд Класік» та стала чемпіонкою світу. Бодіфітнес є різновидом бодібілдингу, де вся увага приділяється пропорційному і гармонійному розвитку тіла. Претендентка на перемогу повинна мати рельєфні м'язи та гарну поставу. Є основні позиції, за якими судять. І там є свої критерії. Є ще дефіле. Це довільна програма, у якій ти показуєш максимально вигідні сторони для себе. Це загалом оцінюється, але не лише тіло. Оцінюється зовнішній вигляд, пропорції, навіть стан шкіри, макіяж, багато моментів. Тобто це образ в цілому. Юлія тренується по 2 години щодня та вживає здорову їжу. Каже, принципово не застосовує фармакологічні засоби для збільшення м'язів. Натомість у період підготовки до змагань дотримується жорсткої дієти, не вживаючи ані крихти ласощів. Напевно, найскладніше – це і є ця дієта. Тобто не стільки підготовка, тренування в цілому, скільки саме дієта. Тому що через неї бувають такі моменти, коли хочеться кинути все і жити звичайним життям. Окрім регулярної важкої роботи і обмежень, дівчина неодноразово стикалась із психологічними труднощами. До захоплення доньки не дуже схвально поставились батьки, а після публікацій в інтернеті про перемоги дівчини посипався шквал негативних коментарів. Коли публікують якусь інформацію про мене, навіть не відкриваючи статті, я розумію, що там 80% будуть писати «фу, це не гарно, не жіночно» і так далі. Натомість Юлію підтримує чоловік, а також друзі. Усі вони теж спортсмени і часто тренуються поруч. Серед них Олег, який працює у цьому залі тренером. Познайомився із Юлею саме в той час, коли вона починала займатись у залі. Каже, колега і його мотивує та надихає своєю цілеспрямованістю. Тренування все, вона нічого не бачить, вона працює, вона зосереджена максимально. Це її чемпіонське ставлення. Блиск нагород тішить око спортсменки, але емоції від перемог уже стихли. А саме заради цих емоцій вона прагне змагатись. Наразі у міжсезоння Юлія має час подумати, куди рухатися далі. І вже замислюється над здобуттям рівня Women Physique – найвищої категорії жіночого бодібілдингу.